Чи питання до СБУ? Чому вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Не провокуйте, добавте мені хвилину. Добавляю хвилину. Сергій, відійди, я не боюся слова. Я прошу. Я СБУ. Чому вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Руки забери. Бачите, московська, коли ці недобитки Януковича, які півмільярда. Передбачений. Той час лишився позаду. Третє питання до СБУ. Чому вони їздять по Москвах і досі не в тюрмі? Нічого досі не в тюрмі.